Сьогодні в клубі КБ-75 стартував чемпіонат міста з боксу серед юнаків та юніорів. Турнір розпочався із традиційної церемонії відкриття і слів привітань від почесних гостей. Протягом 3 днів близько 60 учасників із усіх клубів та спортивних шкіл міста боротимуться не тільки за нагороди. Іде відбір на обласне соревнування, яке состояться через 2 тижні в місті Дніпро. Змагання проходять у 3 етапи – відбірковий, півфінали та фінальні поєдинки. Сьогодні учасники провели 13 яскравих боїв. Найменшим боксерам – 12, найстаршим – 15 років. Усього 2 вікові категорії. Для них турнір – це не тільки боротьба за нагороди, а й цінний досвід. Бой мені дуже подобався. Перший раз боксував з Левшою. Було трудно, але я виграв. І за передвіження зустрічав. Ну і працював. Завтра відбудуться півфінальні поєдинки. Вирішальні ж раунди міського турніру розпочнуться у 1-й у четвер. На чемпіонат області, який стартує за 2 тижні у Дніпрі, відберуть по 15 кращих спортсменів у 2 вікових категоріях. Вони боротимуться за право представляти Кривий Ріг на всеукраїнських змаганнях. Наразі ж організатори запрошують усіх бажаючих до клубу КБ-75 на кількаденну серію юнацького боксу. Вхід вільний. Денис Пляц, Олексій Правицький. Цей день спорт.